Із нами сьогодні Оля Попаденець, це експертка із гендерної рівності в освіті, і вона проведе лекцію на тему «Дискримінація. Історія з продовженням». Спілкуємося про те, яка є дискримінація, як її уникнути, ну і ще загалом дуже багато інших питань розкриє пані Оля. Оля, вам слово. Дякую дуже. Добрий день ще раз. Дуже рада бачити імена. Хоча б, да, якщо я не бачу відео, я хоча б бачу імена, я розумію, що з нами є тут аудиторія певна. І я все ж таки сподіваюся на вашу активність, тому що я вважаю, що якщо це лекційний формат, щось залишається, але якщо ви взаємодієте з нами, то набагато більше можете винести з цього інформації. Отже, зараз я поширю свій екран. Давайте ви мені напишете в чат плюсики, якщо у вас все добре видно. Так, зараз має бути слайд-шоу. Так, чудово. Всі бачите. Чудово. Отже, наша лекція, сесія сьогодні називається «Дискримінація. Історія з продовженням». І це питання, тому що, може, вона все ж таки без продовження, на що ми дуже-дуже сподіваємося. Але дискримінація як історія має дуже-дуже глибокі коріння в нашому суспільстві. І давайте трошки на початку ми з вами поговоримо про теорію. Да? Спочатку трохи теорії, для того, щоб ми з вами спілкувалися однією мовою, для того, щоб ви розуміли, що саме я маю на увазі, коли кажу це слово «дискримінація». Отже, дискримінація – це будь-яка відмінність, виключення, обмеження або перевага, що заперечує або зменшує рівне здійснення прав людини чи групи людей. Тут я дуже хотіла б, щоб ви звернули увагу саме на фразу «здійснення прав», «рівне здійснення прав». І це поняття охоплює виключення або обмеження можливостей для певної групи відносно можливостей інших груп. Я не випадково виділила словосполучення «обмеження можливостей» для того, щоб воно прям кинулося вам в очі, і для того, щоб ви мали в фокусі уваги, що не тільки повне позбавлення прав якоїсь групи є дискримінацією, а також обмеження якоїсь групи в правах є дискримінацією. Я дуже уважно передивлялася дуже цікаві і корисні лекції попередніх спікерок і спікерів, і там дуже багато було про те, що, наприклад, зараз жінки і дівчата є в IT, і, можливо, вже можна вважати, що вони не дискриміновані, що, оскільки вони присутні в IT-сфері, наприклад, або в технологіях, да? Але, на жаль, вони все ж таки ще обмежені в своїх правах вільно обирати професійний шлях. Тому поки що ми можемо тут говорити про дискримінацію. Отже, рухаємося далі. В Україні на законодавчому рівні дискримінація заборонена. В нас в плані законодавства все чудово, да, дискримінація заборонена, це прописано в нас в Конституції, тому ми можемо на це орієнтуватися. Заборонена дискримінація за такими ознаками. Раси, кольору шкіри, політичних, релігійних та інших переконань, статі, віку, інвалідності, стану здоров'я, да? Етнічного та соціального походження, громадянства, сімейного та майнового стану, місця проживання, замовною або іншими ознаками. От в цей опис «інші ознаки» входить теж дуже багато, але принаймні оці декілька вже прописані в нас словами, да, скажімо так, словами на папері в Конституції. І ми з вами будемо здебільшого говорити сьогодні про дискримінацію за ознакою статі, тому що весь наш проєкт, ваш проєкт, він, в принципі, про гендерну рівність, про гендерну недискримінацію, але все ж таки я б хотіла ще трохи торкнутися і інших ознак, за якими людина або група людей можуть бути дискримінованими. Отже, подивіться уважно, це перелік тих ознак, за якими не можна дискримінувати людей ніде, а особливо в Україні, і ми будемо рухатися далі. Як я вже сказала, в нас сьогодні буде більше про дискримінацію за ознакою статі, і її ще називають гендерна дискримінація. Ми будемо і
той вираз використовувати. Гендерна дискримінація, дискримінація за ознакою статі. Тут я б хотіла, щоб ви розуміли, що стать та гендер – це не тотожні поняття. Я впевнена, що ви в цьому прекрасно на цьому знаєтесь. Просто раптом, якщо є якісь там misunderstandings, да, стать – це біологічна категорія, а гендер – це соціокультурний конструкт. Тобто гендер – це ті очікування, ті паттерни, ті шаблони, які суспільство додатково навішує на людину певної статі. Да? Ми з вами сьогодні будемо вживати і той вираз, і дискримінація за ознакою статі, і гендерна дискримінація. Отже, трошки дефініції понять, да? Трошки розібралися, що це таке і як в нас в Україні з цим з правової точки зору, і перейдемо, власне, до питання, звідки береться дискримінація, да? Як вона народжується, ця страшна тварина. І я думаю, ви не здивуєтесь, бо ви вже бачили багато лекцій, і приблизно на кожній лекції ви зустрічалися з цим словом «стереотипи». Отже, знову ж таки, нічого нового, стереотипи, про які ви чули вже багато на попередніх сесіях, вони сприяють виникненню дискримінації і підтримують її існування. Да? Вони нібито самовідтворюють дискримінацію в нашому суспільстві. Давайте з вами трошечки на стереотипах зупинимося і подумаємо, як же вони можуть нам заважати жити. Да? Я, наприклад, назову 4 стереотипи, а потім я вам поясню, чому я саме їх вважаю достатньо шкідливими. Це все стереотипи, гендерні стереотипи. А потім, якщо ви будете готові, я запитаю вас. І пропоную вам вже готуватися. Отже, стереотип – хлопчики не плачуть. Да? Чоловік – це така глиба. Справжні чоловіки не плачуть. Або не бігай, ти ж дівчинка, ти ж принцеса, сидиш така в красивій сукні, бігати – це взагалі не для тебе. Або для жінки головне – вдало вийти заміж. Це взагалі один з моїх улюблених, особливо якщо стосується профорієнтації. Або чоловік має бути сильним, да? Мало того, що не плакати, ще й бути дуже сильним. Це гендерні стереотипи, які насправді дуже сильно шкодять нашому суспільству. Трошки згодом ми про це поговоримо. А зараз я б хотіла, щоб ті, хто хочуть, можуть, увімкнули мікрофони, а можливо навіть і камери, і сказали, з якими стереотипами, можливо, гендерними стереотипами, можливо, іншими, ви стикалися в своєму житті, і от які стереотипи вам найбільше заважають в житті. Будь ласка. Хто хоче? Можете підняти руку. Я ж пам'ятаю, що були бажаючі. О, пані Поліна, слухаємо вас уважно. Особисто я не стикалась з таким стереотипом, але мені відомо, що зазвичай, як правильно сказати, дуже мало жінок у науці, і їх не сприймають серйозно, особливо у таких науках, як у фізиці, математиці, хімії. Так, це на жаль. Це доволі рідкість. На жаль, так. Зараз, звісно, дякую, пані Поліна, зараз, звісно, дуже серйозно ми просуваємося на цьому шляху, і жінок в науці стає все більше і більше, і вони все видиміші. Але, на жаль, поки що в деяких колективах або галузях їх ще не сприймають серйозно. З цим проблема є. Якщо хтось хоче щось додати, то я слухаю, тут нас в чат написали. У кожної жінки повинні бути діти. О, так, жінка повинна реалізувати себе в родині, а не в кар'єрі. Да? І оце поляризація, що жінка саме в родині, а не в кар'єрі. Люди, які живуть у селах чи маленьких містечках, дурні та обмежені. Жахливий стереотип, дякую вам за те, що згадали, це не гендерна дискримінація, це дискримінація за місцем проживання або місцем походження. І насправді в нас досі є такий стереотип в Україні особливо. Якщо ти дівчина і не вийшла заміж, не знайшла собі нареченого, ти не вдаха. Так, підтримую. Є такий стереотип, і він багатьом з нас трошки попсував життя, а комусь може ще й встигне попсувати. Чоловік – голова родини.
дівоча логіка, о Боже, так, нібито є якась нормальна логіка, да? І дівоча якась логіка. Також із серії «Ти ж дівчинка, маєш одягатися ніжно та у різні плаття, сукні і так далі». Дякую. Пані Анна Зотова, ви хотіли щось сказати голосом? Добрий день. Я хотіла сказати про те, що мене дратують, коли говорять про те, що дівчата не вміють жартувати, про те, що дівчата мають одягатися лише в сукні, про те, що дівчатам місце лише на кухні і в домогосподарстві, і вони не мають права навчатися і звертатися до науки і до професії як науковиці. І ще мене жартує, що багато людей не використовують фемінітиви, хоча вони мають право бути застосованими. І про те, що блондинки... І про те, що блондинки дурні, і що вони, в принципі, не розуміють, як світ збудований. Да, як світ влаштований. Дякую. Це дійсно стереотипи, які нам доводиться з ними стикатися, хоча ми можемо бути дуже такими відкритими до світу, open-minded людьми самі по собі, але, на жаль, суспільство все ж таки дещо нам їх підсовує. Чудово в нас в чаті ще є. Наприклад, такий стереотип, як за кордоном 100% краще. Так, і зараз дуже багато з нас зрозуміло, що це просто стереотип, це не відповідає дійсності. Тому що десь є щось краще, десь є щось гірше. Кожна країна – це, як і кожна людина, індивідуальність. Дякую вам дуже, ви дуже активна, залучена аудиторія. Мені приємно було почути і побачити ваші відповіді. І ми будемо потроху просуватися далі, але від теми стереотипів ми нікуди з вами не рухаємося. Ми все ще будемо говорити про них, про стереотипи. Є один такий момент, дуже стереотипний. Ну, власно кажучи, тут я хочу сказати про те, що ми з цими стереотипами стикаємося в кожній частині нашого життя, да, це і в суспільстві, і в професійній сфері. От, наприклад, свята, да, коли ми святкуємо 8 березня. 8 березня працівники великої компанії привітали працівниць за святом весни та краси, подарували набори для душу і побажали завжди залишатися такими жіночними, красивими, справжньою прикрасою колективу і завжди надихати нас, чоловіків. Скажіть, будь ласка, що не так з цим святкуванням? Чи все так, і я перебільшую? Пані Анна, ви хочете щось сказати? Мені не подобається той факт, що чоловіки побажали завжди надихати нас, чоловіків. Нібито жінки мають надихати інших людей на якісь справи, тому що, типу, жінка муза, і чоловік не може робити без неї. Ну, він може робити, але жінки нібито мають надихати інших. Так, тобто, дякую, в колективі великої компанії чоловіки нібито працюють, да? Щось серйозне роблять, а жінки, вони надихають, вони тут чисто посидіти, побути красивими, надихнути справжніх працівників, чоловіків. Так, пані Дарина, ви хочете щось сказати? Так, ось 8 березня – це був день, який був обраний для того, щоб звертати увагу людей на порушення прав жінок. І це зовсім не свято весни, не свято краси, не свято квітів, там, котиків, подарунків. Це свято, яке передусім має на меті захист прав жінок і привернення уваги суспільства до їх дискримінації. Дякую дуже. Да, це прекрасний коментар, тому що дійсно цей день, він присвячений жінкам, які борються за свої права, і доречно було б згадувати тих жінок, завдяки яким ми вже з вами маємо так багато різних прав і можливостей. Доречно було б згадувати тих, хто для нас ці права виборювали, да? І думати і говорити про те, які ще права в нас, яких прав в нас ще немає, які права нам ще тільки треба виборювати для себе. Отже, так, оці стереотипи, вони нібито якісь такі маленькі краплинки в нашій реальності, але, на жаль, вони формують наш світогляд, навіть підсвідомо, коли ми про це не знаємо, коли ми не думаємо про ці стереотипи, вони, на жаль, пробираються до нас в мозок і формують наш світогляд, а також світогляд оточуючих. Наприклад, наших батьків, бабусь з дідусями,
вчителів, вчительок, викладачок, викладачів в вузах. Тобто, коли ми щось робимо, ми щось робимо поперек цим стереотипам, нам доводиться ще й боротися з багатьма людьми, які ці стереотипи відтворюють, на жаль. Отже, ми поговорили про стереотипи як витоки, скажімо так, дискримінації. А тепер ми з вами подивимось, де взагалі в нашому житті ми можемо зустрітися з дискримінацією. Уявимо собі, що ми гуляємо якимось містом, таким красивим, яке тут намальовано, таке чудове і мультяшне трохи. І чи знайдемо ми дискримінацію? І яку дискримінацію ми побачимо найчастіше? Поїхали. Ми вийшли з вами на вулицю і хочемо, можливо, сісти в якийсь громадський транспорт. Тут в нас на картинках зображені два автобуси, українські автобуси, які їздять по вулицях наших міст, і в них є дуже серйозна відмінність. Ну, крім того, що перший автобус жовтенький, оце він набагато частіше зустрічається, автобуси такого типу частіше зустрічаються в наших містах, як маршрутки. Тут є ще дуже-дуже серйозна відмінність, яка може бути причиною дискримінації. Чи хоче хтось сказати, чи ви хотіли б, щоб я озвучила це? Анна, ви підняли. На другому малюнку є можливість для людей з інвалідністю. Так, саме так. На другому малюнку є пандус. На першому малюнку цей автобус, чудовий автобус, але він вже сам по собі є такою ходячою, да, їздячою дискримінацією, тому що в нас в країні є дуже багато людей, які користуються для пересування, наприклад, кріслом колесним, які користуються милицями для пересування. І вони, так само, як і інші люди, мають повне право вільно пересуватися містом, селом, країною. І, в принципі, це задача держави – створити для них умови, щоб вони могли реалізувати це право. Да? Але, на жаль, ну, уявимо собі просто на хвилинку, що в нас тимчасово щось трапилося з ногою. Да? Ми поламали ногу, коли дуже активно займалися спортом. І ми маємо деякий час пересуватися на кріслі колесному. Все, для нас дуже багато видів транспорту просто недоступні. Да? А ще давайте згадаємо, дякую, це ми говорили про, і Анна сказала, про дискримінацію з точки зору стану здоров'я, да, за ознакою стану здоров'я. А ще тут є один дискримінаційний момент. Тут присутня гендерна дискримінація. В чому вона виражається? Зазвичай, в нас хтось підняла, Елада підняла руку. Так, Елада, ви хочете сказати? Так, мене гарно чути? Да, я чую вас прекрасно, і всі. Так, добре. Існує такий стереотип щодо того, що жінки – це погані водії, що вони неуважні на дорозі, хоча вже давно доведено, що жінки більш уважно водять, і близько 70% аварій відбувається саме за виною чоловіків. Дякую, так, це є, да, це не зовсім про ці автобуси, але ну, для мене особисто це дуже болюча тема, тому що я дуже довго здавала на права, і я в достатньо дорослому віці здала на права, і я дуже тримаюся в своїй ідентичності якось за те, що я добре вожу автівку. Да, але, на жаль, є такий стереотип, який дуже сильно заважає жінкам вільно пересуватися містом, країною, їздити за кордон навіть. Анна, ви знову хотіла щось сказати? Так, я хотіла додати ще та стереотипу про жінок-водіїв. Загалом, коли я передивлялася товари на OLX, то багато людей беруть автівки там, де написано, що нібито жінка водила, і машина виглядає більш акуратною і чистою. Так. А коли чоловік, то по-різному. Так, крім того, що вона виглядає краще, акуратно і чисто, але є, в принципі, така думка, і дуже часто вона підтверджується, що якщо написано в оголошенні «жінка водила», то, скоріш за все, не буде дуже серйозних пошкоджень.
тому що жінки дуже стараються водити обережно. Це правда, да. Тобто, не дивлячись на те, що вважають жінок гіршими водійками, але при цьому фраза «жінка водила в оголошенні» – це плюс для автівки. Але я хотіла звернути вашу увагу, пані Олена, я бачу вашу руку, я просто хочу просуватися далі, але ми обов'язково з вами ще поспілкуємося. Хотіла звернути вашу увагу саме на гендерну дискримінацію на цій картинці. Давайте з вами згадаємо, хто в нас в основному займається, опікується дітьми маленькими, яких возять в візочках в дитячих, да? Ми дуже хочемо, щоб було 50-50, 50%, щоб це були татусі, 50% матері. Але поки що, на жаль, в декретну відпустку на 3 роки, да, йдуть мами. Тобто оцей пандус, він критично важливий не тільки для людей на кріслі колесному або з якимись труднощами в пересуванні. Цей пандус, він критично важливий також для жінок, які нещодавно народили дитину і все рівно хочуть приймати участь у житті міста, якось соціалізуватися, кудись пересуватися. Да? Тобто на цій картинці ми бачимо вже два типи дискримінації, да? За ознакою статі і за ознакою стану здоров'я. Також за ознакою стану здоров'я це просто такі урбаністичні замальовки. Да? Ми, на жаль, ми дуже мало зараз бачимо того, що зображено на оцій частині, да, на правій від мене частині, але ми набагато більше бачимо таких картин в житті, які зображені на лівій частині. Тобто сходинки красиві, чудові, але без пандуса. Тобто доступу, вільного доступу, на жаль, немає в людей. І це для нас, для нашої країни стає все більше і більше актуальним, тому що, на жаль, ми зараз країна, яка знаходиться в стані активної війни, і в нас буде все більше і більше. Я сподіваюся, що їх не буде більше, але в нас вже є достатньо людей, які мають якусь ступінь інвалідності, в яких, можливо, ампутовані частково або повністю ампутовані ноги, які використовують якісь крісла-колесні або милиці для пересування. Тому особисто нам, да, як країні Україні, дуже-дуже треба буде в цьому напрямку працювати і цю дискримінацію долати однією з перших, тому що вона критична для нас. І ми рухаємося далі нашим віртуальним містом. Підходимо до пішохідного переходу. І скажіть, будь ласка, кого може дискримінувати пішохідний перехід взагалі? Де тут може бути дискримінація? Пані Олена Гуркіна, так. Люди з проблемами з зором, тобто не завжди є звукові додаткові сигнали. Не завжди, я б сказала, що це дуже м'яко сказано. Перепрошую, тут прийшов мій син. Ну, він, да, він приймає участь в багатьох моїх лекціях, проходить позаду на фоні. Отже, не для всіх це, я б сказала, м'яко сказано, тому що в принципі, в нас дуже-дуже мало пішохідних переходів, вони облаштовані для людей з порушеннями зору або взагалі з критичними порушеннями зору для людей, які не бачать. Так, тобто навіть тут, навіть в таких невеличких моментах ми маємо дискримінацію і ми зустрічаємо її на кожному кроці в нашому віртуальному уявному місці і в будь-якому місці реальному і в селі також. А от зовсім інша ознака. Наприклад, ми сидимо з подругами і друзями у вуличному кафе, і до нас підходить жінка, достатньо характерно вдягнена. Ми, скоріш за все, зможемо її ідентифікувати як ромку, да, представницю ромської спільноти. Яке відчуття в нас одразу? Що ми відчуваємо? Ну, рефлекторно більшість з нас вхоплять гаманець, можливо, свій гаманець, щоб тримати його при собі. І це насправді дуже-дуже печальний стереотип і дуже дискримінаційне ставлення до людей, які належать до ромської спільноти, тому що
Наше відношення продукує їх соціальну ізоляцію. Їх соціальна ізоляція продукує якусь поведінку, яка потім підтримує ці стереотипи і збільшує дискримінацію. Тобто тут замкнене коло, над яким, на жаль, ще дуже багато нам працювати. І тут ми маємо дискримінацію за національністю. Да? До цього в нас була за станом здоров'я. А на прикладі ромської спільноти ми можемо дуже яскраво спостерігати в Україні дискримінацію за національністю, національною ознакою. І ми йдемо далі, і нам треба зайти в магазин іграшок. Наприклад, купити подарунок дитині або племінниці, братику, сестрички і так далі. І що ми бачимо в магазині іграшок? Ну, я особисто, як гендерна експертка, просто боюся в магазини іграшок заходити, тому що там дискримінація просто на кожному кроці. Да? Давайте з вами уважно подивимося на ці два набори Лего. Я бачу, Анна вже підняла руки. Анна, скажіть нам, що тут не так? Бо я дивитися на них не можу, якщо чесно. Ну, знову ж таки, конструктор Лего для дівчаток і для хлопчиків. Як ми, як ми з вами зрозуміли, що оце для дівчаток, а оце для хлопчиків? Тому що у дівчаток там принцеси і все рожеве, а для хлопчиків, я так розумію, це якась частина там, де воюються. Це поліцейська частина. Там, де працюють лего-чоловічки, і там треба робити щось, що важливо для життя міста. Так, да. Це поліцейська частина, і це важливо для життя міста. Ой, я дуже рада, що вас багато. Давайте пані Поліна. На багатьох іграшкових наборів, саме для дівчаток, можна бачити якісь картинки саме з б'юті-індустрії. Да, я дуже рада, що ви це помітили. І, в принципі, я сама планувала про це сказати, але в мене сьогодні така аудиторія, яка чудово всю роботу робить за мене. В хлопців це поліцейська станція, да? Це щось таке важливе для міста, егегей, щось робимо серйозне. В дівчат це, в основному, ці набори Лего, це б'юті-індустрії. Тут в нас явно парикмахерський салон. Ще в нас є там салон, де вони фарбуються, можливо, якийсь магазин, але це все така б'юті-індустрія, обслуговуюча праця, да? І воно все таке рожеве, тобто воно прямо аж кричить. Оце для дівчаток. Да? Дякую. Пані Олена Гуркіна, що ви хотіли додати? І крім того, що тут стереотипні професії, також треба зазначити про податок на рожеве, і що частіше за все ці невідмінні речі, а просто рожевого кольору коштують в рази більше, ніж синього. Да, дякую. Насправді тут є ще одна така пастка, я про неї скажу пізніше, якщо ніхто не сказала, не скажуть, зараз от пані Марія скаже, що вона хотіла, і я додам. Я хотіла сказати про те, що не тільки в Лего, а, наприклад, якщо ми хочемо купити дитині, наприклад, набор, де має бути кухня, там щось, і вона завжди рожева. А якщо це хлопчик хоче гратися, ну там, страви готувати, це ж і чоловіча професія також, але вони всі рожеві. Да, дякую. І насправді з рожевим кольором нічого поганого немає. Да? Якщо на хлопчика вдягнути щось рожеве, в нього стать не зміниться. Він так і залишиться хлопчиком, вибачте, в нього всі статеві органи залишаться при ньому. Але в нашому суспільстві настільки марковано, що рожеве – це тільки для дівчат, що вже відчуваєш якусь таку незручність. Да? Ще я хотіла звернути вашу увагу на дуже такий важливий саме для нас з вами в руслі профорієнтаційної сесії момент. Практично всі набори Лего рожеві, які по типу орієнтуються на дівчат, вони в десятки разів простіші, ніж набори для хлопців. В наборах для хлопців, умовно кажучи, ми побачимо складні деталі, ми побачимо конструкції, механізми, ми побачимо якийсь розвиток, рух. Тут в нас пропелер, тут в нас щось на мотузці катається, тут нас кудись натискає, щось вистрілює. В наборах для дівчат, на жаль,
мінімум деталей, вони зазвичай декоративні. Тут ми прям бачимо, що є декоративні деталі, да? Немає якогось конструювання, немає руху, все достатньо статично і, ну, стінка плюс стінка плюс стінка плюс вікно. Це максимум конструкторської думки. Скажіть, будь ласка, от якщо дівчинка і хлопчик, які народилися в сусідніх домах, да, вони одного віку, і вони, в принципі, більш-менш однаково, мають однаковий рівень, і вони граються з цими наборами, дівчинка з дівчачими, хлопчик з хлопчачими. Що в них виховують ці набори до того моменту, коли от їм вже треба обирати професію? Що ці набори роблять з дітьми, да? Я б навіть так сказала. Чи хоче хтось? Пані Поліна, так? На мою думку, ці набори, можна сказати, найобурливішим способом нав'язують дітям найобурливіші стереотипи. На жаль, так. Такі професії для дівчат, б'юті-індустрія, обслуговування для хлопців, обов'язково це повинно бути щось конструктивне, інженерія, там, не знаю, точно. Да, і дякую. На жаль, саме так. І потім ми, нам там, вам, да, 15-17 років, ви приходите на консультацію з профорієнтації, і вам кажуть, перед тобою відкрита будь-яка індустрія, перед тобою відкрите все, будь-які дороги, ти можеш вступити куди завгодно. І ви нібито вірите, але в голові доводиться боротися з цим, що нав'язувалося всі ці роки, що, дівчинка, оце твій шлях, да? Б'юті-індустрія, рожеве, мало конструювання, багато обслуговування. На жаль, хоча мені дуже імпонує цей підхід, що всі дороги перед нами відкриті, на жаль, нам для того, щоб пройти цими дорогами, які перед нами відкриті, доводиться дуже багато і в собі перебудувати, і самим від цих стереотипів відійти, і наше оточення якимось чином перевиховати. Отже, про ці набори Лего, насправді, або якісь інші іграшки можна говорити просто годинами. Вони настільки яскраво показують дискримінацію і навіть у розвитку, да? Тобто ми можемо з вами прогнозувати, що після таких конструкторів нейронні зв'язки в мозку у хлопчика, вони будуть більш розвинені там, де треба конструювати, а в дівчинки там, де треба проявляти якусь емпатію або займатися якоюсь там красою, дизайном. Тобто, на жаль, поки що у нас тут не все ідеально на цьому шляху, але щось ми робимо, і я сподіваюся, що ви якраз будете тим поколінням, яке дискримінацію, якщо не повністю подолають, да, то хоча б зведуть її на нівець практично. Добре, ми трохи з вами побули в магазині іграшок, ледь не розридалися, тому що тут просто дискримінація на кожному кроці. І, наприклад, нам треба зайти в школу, забрати, що в нас зараз літо, забрати атестат чи занести медогляд, не знаю, що зараз роблять в школі. І ми заходимо в кабінет математики або хімії, біології або інших природничих наук. І бачимо оцей пантеон на стінах різних відомих учених. Де в нас тут сховалася дискримінація? Анна, пані Анна. Якщо взяти клас літератури, то є багато письменниць, які є класиками, і їх чомусь не вивішують на стінах їхні портрети, але ми можемо побачити, що в класі літератури дуже багато чоловіків і також в інших класах, там біології, хімії та інших наук. Да, на жаль, так. І тут теж ми бачимо чоловіки, цілий пантеон чоловіків. І отут, мені здається, Марія Кюрі тут в куточку висить. Тобто одна жінка все ж таки є. Але якщо
я дівчина, яка навчається в цьому кабінеті щодня. І, в принципі, я чую від вчительок, я чую, що я можу стати науковицею, я чую дуже такі надихаючі речі, що я можу піти в IT, я можу піти в технології, куди завгодно, переді мною відкрите все. Але очами я бачу тільки оці рольові моделі – чоловіки. В математиці – чоловіки, в біології, хімії, фізиці – чоловіки. Підсвідомо, навіть чуючи ці всі розмови, надихаючи, я буду вважати, що точні науки не для мене, бо я не бачу рольових моделей. От я дуже хочу, щоб ви це слово «рольові моделі» запам'ятали, і я впевнена, що ви вже прекрасно про це знаєте, але, як то кажуть, рольових моделей багато, забагато не буває. Вони настільки важливі для нашої впевненості, що знаходити їх де завгодно і приносити, да, на широкий загал – це дуже-дуже важлива справа. Софія, ви щось хотіли сказати? Так, я хотіла додати, що це також стосується нашої програми шкільної, бо, наприклад, у програмі 9 класу з літератури за весь курс, як зарубіжної разом з українською літературою, якщо я не помиляюсь, лише одна жінка була, це Марко Вовчок, і там великий відлік часу, за який їй було також багато письменниць, не лише чоловіків. Якщо можна було б сказати, що, наприклад, жінок дискримінували, вони писали під чоловічими іменами, то за цей час, очевидно, набагато більше жінок писало, ніж одна. Да, дякую. Насправді, дійсно, жінкам доводилося не дуже легко, і їх просто не допускали до освіти. І просто не давали навчитися писати, читати. Да? Тому їх об'єктивно набагато менше жінок-письменниць, ніж письменників-чоловіків. Але це не тому, що вони менш талановиті, це тому, що в них оце обмеження, да? Пам'ятаєте, на початку я говорила, дискримінація – це обмеження в багатьох випадках. Отже, це обмеження, воно постійно їх стримувало і не давало проявлятися. Тому якщо ми знаходимо жінку, дійсно, треба її показувати, що вона була, що не дивлячись на ці такі обмеження, жінки все рівно створювали щось і писали, і так далі. Чудово. Отже, з цього слайду я дуже хотіла б, щоб ви прям дуже добре запам'ятали цей вислів «рольові моделі». Власно кажучи, ви вже є всі рольовими моделями для інших дітей, дорослих, своїх однокласниць, однокласників, тому що ви приходите на ці лекції, тому що ви плануєте, можливо, своє майбутнє в технологіях, або принаймні задумуєтеся про дискримінацію і про рівність. Чудово. І ми з вами зі школи перейшли в, скажімо так, в професійну сферу. Що це може бути в нашому місті? Ну, може бути або центр зайнятості, або якийсь центр кар'єрних порад. Да? І перед тим, як ми почнемо цю важку тему, я зазирну в наш чат і подивлюся, що в нас тут є цікаво. Цікаві питання. А, була ще Шарлотта Бронте. Тоді ми повернемося до чата, мабуть, наприкінці. Давайте ви будете в чат скидати свої питання і коментарі, а ми обов'язково ще в чат наприкінці сходимо і про це поговоримо. Отже, коли ми пройшлися вулицями міста і побачили, що дискримінація є за різними ознаками і в різних місцях, і нарешті ми добралися до центру кар'єрних порад, то тут, на жаль, картина трохи важкувата. Да? Я вам тільки три картинки зібрала, я впевнена, що більшість з вас хоча б з однією з них знайома, це достатньо популярні такі картинки, які ілюструють кар'єрний шлях жінки. Да? Тобто там, де чоловіки, вони можуть бігти по цьому колу, по цій дистанції, просто по рівній смузі, в жінок там на їх шляху стоїть і прання, і готовка, і пресування, і ще й треба на собі нести дитину або двох дітей. І це все змагаючись, ну, добре, не змагаючись, але намагаючись
відповідати якимось вимогам і намагаючись також зробити кар'єру. В професійній сфері, пишуть нам в чат, можна як мінімум згадати те, що у жінок зарплатня на 18% менше, ніж у чоловіків. Так, це, в принципі, я про це завжди згадую в лекціях про гендерну нерівність в професійній сфері. От, але в нас з вами сьогодні, ну, відверто кажучи, небагато часу, і це така лекція більш оглядова, да, затравка така. От, але дякую вам, що нагадали. Дійсно, оцей pay gap, да, різниця в зарплатні, вона дуже сильно відчувається, і вона також похідна від одного дуже неприємного стереотипа, а саме, наприклад, стереотипи, що чоловік годувальник, йому треба родину утримувати, тому йому треба більше заробляти. Або іншого стереотипу, чоловіки більш кваліфіковані робітники, а жінки то так. Таке, да, вони все рівно будуть відволікатися на родину. Отже, в професійній сфері ми з вами бачимо, по-перше, оці перешкоди на шляху жінок, да? І ми з вами проведемо брейншторм, трошки наприкінці поговоримо про те, як можна їх зменшити або взагалі їх прибрати, да, для того, щоб жінки були в рівних умовах з чоловіками. Крім оцих перешкод родинних, сімейних, ми також бачимо на першій картинці, да, як чоловік піднімається сходинками спокійно, бо в нього рівномірний такий підйом, а в жінки це навіть не сходинки, це просто як дві сходинки, а потім стіна перед нею. Да? Тобто навіть якщо жінка не має дітей, навіть якщо жінка не планує дітей заводити, можливо, вона child-free, але все рівно перед нею постають дуже сильні прегради, наприклад, так звана скляна стеля, да, я впевнена, що ви чули. Цей вираз скляна стеля – це така невидима стеля на пресуванні кар'єрними сходинками, за яку чоловіки можуть піднятися, і там на топ-посадах їх багато, а жінки доходять до неї і впираються. Вони бачать цих чоловіків зверху, але самі вони не можуть туди пройти. Отже, ми все ж таки ще трохи поговоримо про стереотипи, тому що боротьба з дискримінацією і знищення її, воно полягає здебільшого, в основному, в тому, щоб ми бачили стереотипи, помічали їх і невілювали, розвенчували. Да? Тому на наступному нашому слайді я трошечки їх для вас зібрала. І ми з вами зараз покоментуємо їх таким чином. Я називаю стереотип, а ви швиденько, коротенько мені кажете, до чого це може привести в професійному розвитку жінки. Да? Наприклад, для жінки важливіша родина, ніж кар'єра. Для чого це може привести на професійному шляху жінки? Такий стереотип. Якщо ніхто не хоче, то я можу сказати. Я тут для цього. Софія? Що вона буде нехтувати своєю кар'єрою та знецінювати себе? На жаль, так. Знецінювати себе, нехтувати кар'єрою. Вона буде всі ставки робити на родину, да? І в неї не буде оплачуваної роботи, скоріш за все. Дуже можливо. І навіть, якщо в неї не буде оплачуваної роботи, вона може потрапити в залежність фінансову від чоловіка і стати дуже вразливою для економічного насильства. Тобто це стереотип не такий вже невинний, яким він здається на перший погляд. Поліна, ви хотіли сказати? На мою думку, в цьому випадку у жінки не буде певного кар'єрного розвитку. Вона може, як так сказати, тупцяти на одному місці, не розвиватись, і це може привести до навіть звільнення. Да, дякую. Вона не буде, скоріш за все, розвиватися професійно, хоча розвиток всередині родини, виховування дітей – це дуже серйозна праця, дуже серйозна і відповідальна, але вона, на жаль, знецінюється суспільством, можливо, тому що це довгими віками це була тільки виключно жіноча праця, да? А є така тенденція знецінювати все, що стосується жінок.
Добре, наступний наш стереотип, ну, ви про нього вже казали, дівчата не мають схильності до точних наук. Я б тут хотіла прокоментувати сама, я впевнена, що ви стикалися з цим стереотипом. Насправді, людська спільнота, вона така різноманітна, що різниця між двома різними представниками цієї спільноти, наприклад, чоловічої статі, між одним хлопцем і іншим хлопцем, ця різниця може бути більшою, ніж між одним хлопцем і там іншою дівчиною. Тут мені б дуже хотілося, щоб ви звертали увагу, і я впевнена, що ви і так це робите, але щоб ви і іншим пропонували звертати на це увагу, що кожна людина – це індивідуальність. Ми не можемо описувати загалом риси всіх чоловіків або хлопців і загалом риси всіх дівчат. Да? Єдине, що ми можемо зробити, це описати їх біологічно. Да? А от психологічно, а от з точки зору схильностей – ні. Кожна людина унікальна, і якщо ми даємо їй права розвиватися так, як вона хоче, вона сама вже обере, до точних наук не є схильність чи до якихось гуманітарних. А от ще такий стереотип, який дуже сильно заважає жити теж, маєш знайти таку роботу, щоб поєднувати її з материнством. Чи хоче хтось прокоментувати? Анна, да, ви в нас сьогодні активна. Мабуть, проблема в тому, що жінка шукатиме роботу, яка не займатиме багато часу, щоб, ну, щоб вона мала час на сім'ю, на готування сім'ї, на виховання дитини і на моральну підтримку чоловіка за стереотипом. Да. На жаль, так. На жаль, жінок програмують з дитинства, з маленечка, да, на те, щоб, ну, хоча б принаймні з юності, на те, що вона має знайти таку роботу, ну, не обов'язково, да, яка залишає багато часу на роботу всередині родини, тому що те, що ми робимо всередині родини, це також робота і дуже серйозна. Я пропоную трохи рухатися далі, бо в нас є там ще парочка дуже цікавих тем, а якщо залишиться час і бажання, то ми до стереотипів ще повернемося, але я хотіла б про стереотипи ще сказати, що не можна їх недооцінювати, на жаль. Якщо ми кажемо, це просто стереотипи, його можна відкинути, ми можемо його відкинути, але він не відкинуть нас. Да? Він все ж таки, або не нас, а якихось інших людей. Тобто зі стереотипами треба працювати. Їх треба не просто відкидати, а їх треба помічати і потрохи спокійно спростовувати. І як вам вже казала одна з лекторок, я передивлялася чудові цікаві лекції, вона прийшла навчатися на якийсь IT-факультет, і там було рівно 50% жінок, 50% чоловіків. Отже, цю інформацію можна і треба поширювати, розповсюджувати, щоб це було видимим в суспільстві, да? Те, що наші жінки, вони можуть так само, як чоловіки, на будь-яких професіях реалізовуватися. Ну, це також таке підсумок такий в презентації, що ці стереотипи обмежують дівчат у виборі кар'єрного шляху, а жінок у просуванні цим шляхом, да, або в перевиборі, якщо жінка в дорослому віці хоче поміняти свою професію. І тут в нас смайлік, який робить так, о май гад, да, вона всюди. Тобто ця дискримінація, вона просто всюди, і ми постійно з нею стикаємося, і що ж з цим робити, да, як з нею боротися. Давайте я вам запропоную три варіанти відповіді, як подолати дискримінацію, да? А потім ми з вами поговоримо, і ви запропонуєте, можливо, якісь ще. Отже, якщо ми з вами хочемо змінити цей стан речей, да? Якщо ми хочемо якось покращити стан в суспільстві для нас, для наших майбутніх доньок, чи племінниць, чи подруг і так далі, що нам треба робити? Перш за все, я особисто обожнюю рольові моделі, тому що вони прямо от впливають на наш візуальний канал, на наш мозок безпосередньо. Да? Якщо ми бачимо, наприклад, жінок за кермом літака, чуємо про них історії, якщо ми знаємо, що вони є, у нас в голові проставляється галочка.
хочу, можу стати пілотесою літака. Чому б ні? Да? Такі жінки є, ця дорожка вже проторена, ми можемо в цей бік йти. Якщо ми бачимо татусів, які активно залучені і займаються дітьми, якщо токсична маскулінність не просувається, не вважається, що дитина стає цікавою для чоловіка тільки коли з нею можна піти на футбол, да, разом. Якщо тато займається дитиною з малечка, ми бачимо ці рольові моделі, ці приклади. І хлопці, коли вони одружуються і в них з'являються діти, вони розуміють, що він може прекрасно брати на себе 50% турботи про дитину, тому що він це бачив в суспільстві. Це варіант норми в суспільстві. Рольові моделі, вони унормовують якісь бажані варіанти поведінки. Також ця картинка остання, я б хотіла, щоб ви звернули на неї увагу, це реклама одягу. Я зараз знаходжуся в Великобританії, тут є дуже такий цікава лінія одягу місцева великобританська. І там серед моделей зустрічаються моделі з протезами, моделі з ампутованими кінцівками, моделі з вітіліго, абсолютно різні моделі. Да? І це не підкреслює, скажімо так, інвалідність цієї жінки, бо так вона має інвалідність, вона має протезовану руку. Просто це жінка, вона просто рекламує одяг, вона красива, вона впевнена в собі і все в неї чудово в житті. Так, вона має, наприклад, докторський ступінь, протезовану руку, двох дітей, чоловіка і так далі. Тобто ми не підкреслюємо її інвалідність, але ми показуємо цих людей, ми показуємо в нормальному житті, ми показуємо, що вони можуть рекламувати одяг, займатися якимись своїми справами, да? І все в них в житті може бути нормально при якійсь певній підтримці. Тобто, якщо ми нормалізуємо рольові моделі і людей з інвалідністю виводимо як рольові моделі на передній план, то, наприклад, людина, яка втратила кінцівку внаслідок російської агресії, може подумати: а життя не закінчилося. Я бачу інших людей в такому становищі, і вони живуть далі, і все в них чудово. Тому рольові моделі – це просто моя найулюбленіша пропозиція, і я впевнена, що ви всі будете теж такими чудовими, надихаючими рольовими моделями для інших дівчат, чоловіків, жінок, хлопців, для тих, хто будуть іти шляхом різноманіття. Далі, такий спосіб, який важко переоцінити, це інформування суспільства. Ну, грубо кажучи, я б хотіла, і я вважаю, що це доцільно, щоб з кожної праски, да, з кожного холодильнику люди чули про те, що дискримінація, на жаль, поки що існує. Що ми працюємо над тим, щоб дискримінацію поменшити, що вона заважає суспільству. Але в багатьох моментах ми вже її зменшили і в якихось моментах навіть взагалі її прибрали. Не замовчувати це, просувати цю інформацію, просувати навіть в ті шари суспільства, які, здається, взагалі не сприймають таку інформацію, але не залишати це просування інформації, цю просвітницьку роль. Да? Отже, поширення інформації про рівність і дискримінацію. Далі, легітимізація різноманітності в візуальному контенті. Це те, про що я казала трошки раніше на попередньому слайді. Да? Якщо ми бачимо жінку-модель з ампутованою кінцівкою візуально, да, десь на стенді, ми розуміємо, що це один з варіантів норми. Якщо ми бачимо дівчинку, яка займається, наприклад, електрогазозварюванням чи якимось там працює в кузнечному цеху, і вона робить це з задоволенням, і ми бачимо її десь намальовану, сфотографовану, ми розуміємо, що це один з варіантів норми. Візуальний канал, він дуже важливий для людей, для Homo sapiens, як біологічного віду. Тому в візуальному контенті це поширювати, це працює дуже класно. Навіть, я б сказала, більш ефективно, ніж коли ми розповідаємо, що ти молодець, в тебе все вийде, все получиться. І так далі. Далі, робота зі ЗМІ, медіа і керівниками, керівництвами підприємств.
Ну, це трошки з керівництва підприємства, трошки з іншого боку, бо ми можемо казати, що в нас все добре, але якщо на кожному конкретному підприємстві не буде зроблено все можливе для подолання дискримінації, то нам буде набагато важче все ж таки. І постійно тримати в фокусі уваги думку про те, що рівність у суспільстві – це вигода для всіх. Тобто я дуже б не хотіла, щоб ви сприймали мої наративи як те, що ми боремося проти, наприклад, проти чоловіків. Да? Борони Боже, ми не боремося проти чоловіків, навпаки, жінки разом з чоловіками, да? Хоча жінки наразі є дискримінованою групою, а чоловіки наразі є привілейованою групою, але ми разом намагаємося змінити світ на краще. І рівність у суспільстві, насправді, від неї виграють всі, і це можна доводити дуже довго і детально різними звітами. От, а можна подивитися на скандинавські країни і на рівень щастя. І, в принципі, це дуже добре ілюструє це висловлювання. Це був в мене другий спосіб, як можна боротися з дискримінацією, а тепер третій. Мій улюблений. От в мене всі улюблені, і рольові моделі теж. Але не дискримінаційна мова – це просто любов-любов. Це вплив на нашу мовну картину світу. Да? Це прямий вплив нейролінгвістики на наш мозок. Тобто, коли ми з вами використовуємо недискримінаційну мову, ми таким чином просто недискримінацію вбиваємо вже в мовній середі. Наприклад, коли це стосується стану здоров'я, то ми прекрасно з вами знаємо, що треба казати людина з інвалідністю, людина з аутизмом, ні в якому разі не інвалід. Да? Для нас важливо, щоб на першому місці завжди була людина, а потім всі її характеристики. Да? Це може бути людина з аутизмом, трьома дітьми, будинком в селі і роботою в IT. Тобто аутизм – це є тільки одна з її характеристик. Також дуже важливо недискримінаційно називати людей за національністю, за всіми іншими ознаками, за кольором шкіри, за всіми ознаками. І дуже багато в нас є варіантів недискримінаційної мови, коли йдеться про стать, да? Коли йдеться про гендерно чутливу мову. У нас є фемінітиви. Ура-ура! Вони внесені в словник української мови, вони офіційно мають право на існування в українській мові, і ми можемо ними вільно користуватися, а якщо комусь це не подобається, ми можемо відсилати до нового українського правопису і словника української мови. Отже, такі слова як директорка, менеджерка, психологіня, да, слова в жіночому граматичному роді для позначення професій, для позначення жінок, які займаються цими професіями, ці слова роблять видимими тих жінок, які цими професіями займаються. В той час, якщо ми називаємо цих жінок в чоловічому роді, то вона нібито й жінка, але в мові це не відображено. Да? В мові ми все ж таки називаємо в чоловічому роді. Також можна використовувати різні паралельні форми, наприклад, шановні вчителі та вчительки, вчительська спільнота, дуже хороше слово спільнота, до речі, часто його використовую, або, наприклад, скажіть одне одному замість скажіть один одному. Да? В українській мові є дуже-дуже багато інструментів для того, щоб зробити мову гендерно чутливою, і є прям цілі лекції окремі, да, для тих, кому це треба, для тих, хто займається ЗМІ, наприклад, медіа, якому треба гендерно чутливо писати, ми навчаємо цих людей недискримінаційній мові. І я хотіла б трошки детальніше з вами поговорити про фемінітиви. Вони дуже класні, вони збільшують видимість жінок у суспільстві і в професійній сфері. Тобто ми вже не можемо закривати очі, да, на те, що людина на президентській посаді, наприклад, там в цій країні – це президентка, да, або прем'єр-міністерка – це жінка. Я б хотіла, щоб ви подивилися на цю прекрасну картинку, зроблену гендерним центром з Харкова, і щоб ви прокоментували мені, сказали, чи всі слова вам тут подобаються, заходять, чи, можливо, є щось, що вас обурює, не подобається, звучить якось
неорганічно для вас, неприродньо? Хтось хоче щось сказати? Або поділитися своїм досвідом використання фемінітивів. Це нам теж буде важливо. Анна? Я хотіла розказати про те, що дуже мало людей використовують фемінітиви у побутовому житті. Коли я дивлюсь якісь трансляції в Ютубі, я не знаю, відео, то загалом авторка або автор цього відео звертається до підписників як «Доброго вечора, підписники», і ніхто не згадує про те, що там є також жінки, і що треба звертатися до підписниць також. Ну, нібито фемінітив існує, що підписниці, але їм не користуються. Да, фемінітив існує, і насправді їх існує дуже багато, але ними користуються не завжди. І тут єдине, що ми можемо зробити, це користуватися ними. Це вживати фемінітиви, вживати гендерно чутливі форми для того, щоб люди чули їх від нас, і наступного разу, коли вони будуть казати щось самостійно, вони подумають: о, а я чула от така от пані Ольга Попадин, що сказала підписники та підписниці, да? І, можливо, я теж цю форму використаю. Але я вам хочу сказати, що насправді дуже-дуже сильне просування в цьому моменті є, тому що коли 3 роки тому я вела тренінг з гендерно-чутливої мови, то для всіх це була просто як червона ганчірка для бика. Зараз, коли я веду тренінги з гендерно-чутливої мови, в деяких аудиторіях я просто відчуваю, що мені нема чого тут робити. Люди вже розмовляють дуже гендерно-чутливо. Пані Лада, ви хотіли щось сказати, так? Я бачу, ви увімкнули звук. Так, я випадково увімкнула, але... Це знак, що вам, можливо, треба так. Як долучитися до нас. Так, добре, може і скажу. Я також використовую фемінітиви в житті повсякденному, бо це дуже важливо. І я коли... читаю якісь новини, наприклад, зараз особливо часто, з останніми подіями, і найчастіше там попадається, наприклад, жінка-директор, або жінка, не знаю, жінка-президент. І я вважаю, що це не дуже правильно, бо у нас є вже такі слова, як президентка, не знаю, директорка, і навіть я бачила жінка-вчитель. Я думала, що вчителька, ну всі ж знають це слово, це відоме слово. Отак. Да, дякую дуже. Це один з таких моментів. Люди вважають, що якщо вони сказали жінка-директор, то вони вже дуже все красиво, гендерно-чутливо сказали. А насправді це, ну, таке враження, що по типу є нормальний директор, да? А є жінка-директор. Тут я дуже люблю цитувати одну з моїх улюблених сторінок в Фейсбуці, вона англомовна, називається «Man who has it all», да, чоловік, в якого там все є, і вона спеціалізується на зеркалках, да, на от таких зеркальних відображеннях. І там одна з прекрасних фраз, там Тед не ображається, коли його називають чоловіком-космонавткою. Він знає, що в даному випадку слово «космонавтка» відноситься до космонавток і чоловічої, і жіночої статі. Ну, якщо ми візьмемо і це трошечки перевернемо, да, зробимо зеркальне відображення, то ми зрозуміємо, що це звучить, ну, якось дивно. Якщо ми скажемо, наприклад, там «чоловік-вчителька» або «чоловік-президентка», да, це звучить дивно, і так само це має звучати дивно, і коли ми кажемо «жінка-президент» або «жінка-вчитель». Дякую. Пані Анна, ви хочете щось додати ще? Так, я хотіла згадати про те, що деякі люди не використовують фемінітиви, розказуючи про те, що нібито в англійській мові їх немає, і там, в принципі, мова без гендерної дискримінації і гендерних слів, тобто там he, she, it, і все. Немає вчителька, директорка, там просто директор or teacher. Ви якось їм опонуєте, чи ви тільки шукаєте відповідь на це питання? Ні, я хочу згадати про те, ну, я опоную, звичайно, тому що мене це обурює, і англійську не можна порівнювати з українською, тому що вони з різних груп, слов'янська і романська, і тому я вважаю, що треба
згадувати про те, що у нас використовуються фемінітиви, і їм треба користуватися. Справа в тому, да, дякую. Справа в тому, що в англійській мові відсутня категорія граматичного роду. Да, ми вже плавно перейшли до запитань з вами. Ми маємо стать людини, да? А в мові ми маємо граматичний род іменника. Наприклад, в них директор – це і чоловік, і жінка. Форма одна, тому що в них немає категорії граматичного роду. Але крім англійської мови, наприклад, є німецька. Да? В німецькій мові є категорія граматичного роду, тому в них є канцлер – це чоловік, і канцлерин – це жінка. Шулер – шулерин – ученик, учениця. Так само арбайтер – арбайтерин. Тобто всі слова, які позначають жінку, в них автоматом мають закінчення жіночого роду. Просто автоматично. Вони навіть не сперечаються, чи це треба, чи це не треба. Це є, бо це жінка. Так само і в івриті. Там є, наприклад, Менаель, це керівник, і Менаелет, жінка, яка керує, керівниця. Да? Тобто в тих мовах, в яких є категорія граматичного роду, абсолютно доцільно використовувати фемінітиви. В англійській мові просто цієї категорії немає. І ще я хочу сказати, що фемінітиви, вони дуже притаманні українській мові. Це от наше рідне. І до 30-х років, коли почалася тотальна русифікація української мови, фемінітивів було дуже багато, набагато більше, ніж потім. І просто вплив російської мови, те, що вона штучно насаджувалася і штучно змінювала під себе українську, це трохи зменшило в нас кількість фемінітивів. Але зараз українська мова, вона набирає своє, і вона більш тяжіє до польської, в якій фемінітивів дуже багато. Тому, я думаю, згодом, навіть якщо ще дуже багато противників цього і противниць навіть, я думаю, згодом фемінітиви, вони просто стануть нашою невід'ємною реальністю. Чудово. Чи хоче хтось ще щось сказати саме про фемінітиви, чи ми рухаємося далі? Ми рухаємося далі. Так, хтось нас має піти. Хто має піти, та чи той подивиться потім в запису, це не проблема. І зараз дуже хотілося, після того, як я вам назвала оці три свої улюблені способи, як боротися з дискримінацією, це рольові моделі, це фемінітиви, недискримінаційна мова, і це поширення інформації. Якщо у вас є можливість, щоб ви теж назвали, да, якщо хтось ще залишилося, щоб ви назвали, які ви бачите варіанти боротьби з дискримінацією. Анна? Мені здається, що ми можемо використовувати опозицію до людей, які використовують які дискримінують інших. Також ми можемо говорити про те, що маємо залучати ще більше людей, які проти дискримінації. Да, це дуже класно. От залучати ще більше спільноти, да? Тобто людей, які на різних рівнях розуміння цього процесу, але вони вже трошки встали на цей шлях, да? От, як кажуть, вже вдягнули оці антидискримінаційні лінзи, і вони вже не можуть розбачити, що дискримінація є, і з нею треба боротися. Дякую, Анна. Що ще ви хочете додати, чи може хтось у нас інша, чи інший учасник-учасниця хоче додати щось? Можливо, ви вже щось робите таке, що допомагає вам подолати дискримінацію, і можете поділитися своїми методами? Зараз не бачу. Добре. Отже, принаймні три я вам назвала, а також пані Анна назвала вам прекрасний метод залучення в спільноту інших людей, да, які можуть нам допомогти в цій боротьбі з дискримінацією. І якщо є якісь запитання до попередньої лекції, або зараз якісь запитання просто до теми дискримінації, я думаю, зараз саме час їх задати. Да, Анна, знову ви. Я прям хочу побачити ваше обличчя. Ви сьогодні така активна, може ви покажетесь теж? Ні, у мене немає можливості виплати камеру. Ну нічого, ми не знаємо.
Дякую. Я хотіла запитати про, чи можна назвати дискримінацію за національністю, коли ви не будете вивчати літературу росіян, і чи має право існувати ця дискримінація? Зрозуміло, що вони змінили наше ставлення до їхнього народу, і зрозуміло, чому ми не будемо вивчати їхні здобутки. Дивіться, це достатньо сенситивна тема. І я вважаю, що в нас ще недостатньо напрацювань для того, щоб казати про це з точки зору науки, да, якоїсь такої вагомого підґрунтя, але я можу сказати свою особисту думку, і я думаю, що моя особиста думка, вона дуже сильно має право на існування. Я вважаю, як експертка і як окрема людина, що нам зараз треба якомога більше відокремитися від ворогів, а вони є нашими ворогами, вони нищать нашу країну. І якщо ми будемо виключати їх літературу і мову з нашої програми, то це просто превентивні заходи проти того, щоб нас продовжували знищити. Да? Коли встановиться баланс сил, колись, можливо, ми можемо повернутися до цього питання. Але наразі це як в аб'юзивних стосунках. Да? Якщо людина хоче вийти з аб'юзивних стосунків, їй треба відгородитися від аб'юзера повністю і продовжувати жити своїм життям. Це моя думка. Дякую. Дякую вам. Є ще в когось ще запитання? Можливо, я пані Оксану бачу, ви підключилися. Так, я на зв'язку. Переглядаю чат, всі запитання ви паралельно обговорювали на лекції, ми можемо перейти до тих запитань, які залишали в реєстраційній формі. А поки учасники подумають, можливо, напишу ще якісь запитання. Давайте. Ви озвучите чи мені знайти, я пам'ятаю? Хвилиночку, я зараз відкрию і буду озвучувати. Думаю, так буде зручніше. Чудово. Так. Як змиритися з тим, що дискримінація присутня у нашому світі? Не треба змирятися. Я з цим особисто не планую змирятися, і я думаю, що і вам теж з цим змирятися не треба. Треба усвідомити цей факт, що вона дійсно існує. І треба працювати в напрямку її подолання, хоча б якщо мало сил лежати в тому напрямку, да? Це вже теж дає дуже багато. Так, це точно. Як реагувати на прояви гендерних стереотипів в соціумі повсякденно, і як скоро вони назавжди підуть зі свідомості людей, і чи відбудеться це взагалі? Як реагувати? Я б особисто порадила, я це радила в інтерв'ю для цього проєкту, да, підготуватися до довгої боротьби. Тому що, не дивлячись на те, що наше суспільство вже дуже класно і швидко просувається на цьому шляху, все ж таки дуже багато ще дискримінаційних моментів. Ну, треба усвідомити, що ці моменти будуть, і треба буде, знаєте, як коли дитина вчиться ходити, ти її ставиш, вона падає. Ти її знову ставиш, вона падає. Але потім вона піде сама. Так само і з нашим суспільством. Треба 500 разів сказати, що я не підтримую такі висловлювання, це є дискримінацією, я можу пояснити чому. І я вважаю таку думку неприйнятною. І на 500-й раз суспільство зрозуміє, що це дійсно є дискримінація, і це не можна поширювати. Так, слухачі, хто ще не читав інтерв'ю із пані Ольгою, ви можете перейти на сайт Манмедіа і там його переглянути. Окрім цього, там ще знайдете дуже багато матеріалів в цьому проєкту, я думаю, вам вони точно сподобаються. І в нас є ще декілька запитань. Чи можливо повністю викорінити дискримінацію? Це тільки що ви зауважили. Я думаю, можливо. Я дуже оптимістично налаштована. Я думаю, так, з такою командою, яку ми маємо в лиці наших учасниць сьогоднішніх і інших людей, які долучаються до цих програм, я думаю, це можливо. А скажіть, будь ласка, що спільного і відмінного між дискримінацією і булінгом? Булінг – це направлене цькування. Це ціленаправлене цькування, і воно може здійснюватися не за певною ознакою, а просто по відношенню до окремої людини. Я б сказала, що це взагалі окремі поняття, але вони можуть перехрещуватися. Да? Наприклад, людина може бути з іншим кольором шкіри, або з іншої національності, або мати якусь інвалідність, і на підставі цього її можуть буліти. Але це трохи різні поняття.
Я б хотіла ще, я бачу ці питання, я б хотіла звернутися до питання, як пояснити людям, за що бореться фемінізм. Так, так, це теж дуже хороше питання, мені дуже цікаво ваша відповідь. Хороше, дуже провокативне іноді буває, да? Тому що, на жаль, феміністок звикли сприймати в суспільстві як таких ображених на чоловіків жінок, які чоловіків ненавидять і проти них борються. Але, ну, насправді, в нас же ж трохи по-іншому вже зараз виглядає, і багато з тих жінок, які називають себе феміністками, ідентифікують себе як феміністки і діють в феміністичному дискурсі, вони є заміжними, вони мають дітей, вони прекрасно влаштовані в сімейному житті, або в них якісь інші пріоритети, але вони не борються проти чоловіків. Я вважаю, що нам важливо розуміти, що дискримінація і гендерні стереотипи, вони шкодять як чоловікам, так і жінкам. Давайте повернемося трохи, якщо в нас є буквально хвилинка, і згадаємо. Пам'ятаєте стереотип «хлопчики не плачуть»? Да? До чого він може привести? Наприклад, до того, що в нас дуже велика кількість чоловіків має заборону на вираження своїх емоцій. І через те, що вони не вміють виражати емоції, вони просто від серцевих нападів в дуже молодому віці вмирають. Це дуже невигодно чоловікам. А це один з проявів патріархального суспільства, да, те, що чоловіки мають бути такими кам'яними. Тобто я вважаю, що жінки і чоловіки можуть об'єднатися і разом боротися проти патріархальної системи. Ця система просто застаріла, вона нам вже ні до чого не потрібна, ми можемо її змінити на якусь іншу, нову, більш актуальну. Так, дякую вам за відповідь. Ще є питання від Софії. Софія пише, мене ще трохи дратує, коли щось збирають для воїнів і на них говорять хлопці, тобто збираємо для хлопців, хоча жінки також захищають нашу країну. Як ви ставитеся до цього? Ой, тут... Я вам хочу сказати, що війна, вона, хоча вона водночас зробила видимими наших захисниць, тому що їх багато, вони є, але війна трохи відкинула суспільство в гендерній рівності трохи назад. Тобто в нас, знаєте, коли стрес в людини, то вона трохи відходить назад і трохи деградує, да? Ну, не в поганому сенсі, а просто вона дійсно трохи деградує. Тому ми з вами трошки, можливо, деградували і включилися ті паттерни, які кажуть, що на передовій там захищають тільки хлопці. Я ставлюся до цього з розумінням, тому що поки що, знаєте, нам важливо, щоб всі були живі і здорові, але ми не залишаємо просувати і казати. Але там є ще жінки, жінки воюють, їх в нас, жінок, найбільша кількість в нашій армії у порівнянні з всіма європейськими арміями. Ну, мене особисто це не дратує, коли називають хлопці, але я обов'язково ставлю, що там не тільки хлопці. Дякую. Учасники, можливо, ще є в когось запитання? Підіймайте руку, вмикайте мікрофон, тому що будемо вже закінчувати. Якщо ні в кого немає, то я дуже хочу подякувати учасникам за активність, за коментарі, за запитання, а Олі за надзвичайно цікаву лекцію. Дійсно, дуже багато нового почула для себе. Ми лекцію збережемо, надішлемо всім учасникам, вона буде доступна на YouTube-каналі. Всім дуже дякую і гарного вечора. Дякую дуже, це була прекрасна аудиторія і чудові учасниці. Дякую. До побачення. До побачення.